далекій-далекій Бельгії на річці Урт стоїть старовинне місто Дурбай. У місті проживає трохи більше 10 000 містян. Однак зараз мова не про них. У нас є власні дурбаї. Вони поруч, вони майже скрізь. Зустрічайте Дурбай ТВ. Нема нічого кращого в дорозі, ніж дама за кермом авто. Нехай в їзді вона по місту і не профі, проте на світлофорі саме то. Мабуть, якийсь Дурбай придумав би про українок, я б так не сказав. Наші автоледі доводять, що їм на дорозі немає рівних. Їх нічого не зупинить. Ані шлагбаум, ані поліція. Дивіться, як рішуче тримається кермувальниця. Вона знає свої права і жоден патрульний її не налякає. Скажіть мені, будь ласка, це дорога. Тут паркуються люди. І паркуються, як вони хочуть. Де тут правила, що тут не можна паркуватися? Скажіть мені, будь ласка. Добре, покажіть мені тут, що не можна паркуватися. Жінка зупинила свій Lexus на набережному шосе у Києві і, схоже, просто не знає, що порушила правило стоянки. Патрульний намагається пояснити це. Саме тут скажіть, що 10 метрів ви... Добре, виїзд. І виїзд. Немає 10 метрів. Неохоче та, схоже, пані зрозуміла, що зупинилась не там, де слід. Але все одно намагається викрутитися з ситуації. Я на аварійці стою, я не зупинила машину. Аварійка не є. Хорошо. Так лучше? Так, є 10 метрів. Все, не давай документи тільки. Та мені Згодом жінка розповіла, що коли їхала, різко загальмувала та щось на себе розлила. Тому, власне, і зупинилась, аби витертись. Порушення врешті визнала і погодилась на штраф. Сказала, що я вимазалася. Я затормозила дуже швидко. Добре, добре, я на себе вилила. Ви бачили, а я не кричу на вас. Ви як хочете, так це сприймаєте. А що ви робите? Ви як хочете? 10 метрів від виїзду, це є порушення. Записувайте номера, ділайте штраф. На штраф погодилась, а ось документи давати не хоче. Курава, не давай. Шановний. Ніхуя себе, охуєла. А мені с**ш, блін, он ще буде мене так щемить, он долбанув машину. Звони, гони. Та подожди. Дивіться, яка рішуча. Сказала, документи не дам, і натиснула на педаль газу. Тобто втекла від патрульного, що, правда, недалеко. Нам прямо, нам прямо. Зараз. Убирай сумку зразу. Откуда? З мою. Убирай сумку. Вони є нас ззаді? Водійку Лексуса таки наздогнали і, окрім штрафу за неправильну зупинку, склали протокол за втечу від поліції та відібрали права. Бам-бам-бам-бам. Ще одна смілива автоледі відзначилась у Харкові. Відпочивала у ресторані, а потім вирішила сісти за кермо. Її перед шлагбаумом помітив паркувальник і вирішив зупинити жінку. Куди я тебе убрати? Посмотрите, що ви робите. Ви творите ДТП. Какой ДТП? Посмотрите, вы уже ДТП создали. Почему тут ДТП? Вы знаете, что такое ДТП? Я вижу, что вы уже наехали на шлагбаум, на ограничение. Я хочу, чтобы вы меня выпустили. Я вас не выпущу в таком состоянии. Вы мне надоели. Охоронець запідозрив, що пані не твереза, тож не пропустив її і викликав поліцію. Автоледі дуже розлютилась. Що ти діла? Ти що діла? Ти тварь, блядь! Алена, мне сейчас тихо. Начинает надоедать. Раз. Вонючка. Бам-бам-бам-бам. Ще одна бойова кермувальниця попалась у Тернополі. Жінка не дотрималась дистанції і наздогнала машину попереду. На місце приїхали патрульні, запідозрили, що пані п'яна, і запропонували їй дихнути у драгер. Ти що? Ти що? Треба затримані. Ну, то я буду розв'язати кабіони. Який драгер, я вам дам.
Такий цензурний переклад слів жінки. Її вирішили затримати і розлютили ще більше. Вирішили сюди! Знаєте, що зробила жінка? Розбила вікно в патрульній машині. Згодом з'ясували, що вона вже має кілька штрафів за п'яне водіння. Як бачите, дурбайству немає меж. В цьому я переконую щодня завдяки відео, яке надсилають читачі сторінки Magnolia TV в Instagram. Підписуйтесь і ви, щоб усе бачити першими. Ну і звісно, якщо раптом зафільмували дурбая, надсилайте відео у директ.